Для цього нам знадобиться аркуш, стакан з водою, пензлик, фарби, коричнева, рожева. Якщо немає, то беремо білу та червону, 5 вушних паличок та резиночка. Беремо пензлик, занурюємо його у воду, після у коричневу фарбу та малюємо стовбур нашого майбутнього деревця. Коли ми намалювали стовбур, пропоную вам взяти вушні палички, скріпити їх між собою за допомогою резиночки. Це має бути схожим на квіточку. Якщо в тебе немає рожевої фарби, не засмучуйся. Візьмемо червону та білу фарбу, змішаємо їх та вийде в нас рожева фарба. Беремо наші палички, занурюємо їх у рожеву фарбу та створюємо відбитки. Це буде наш цвіт на гілках. Ось яке в мене вийшло деревце. Пропоную тобі створити селфі зі своїм та поділитися ним у груповому чаті.